12 серпня відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, соцзахисту та засобів масової інформації. Зібравшись за годину до завершення робочого дня, депутати встигли розглянути за два десятки проєктів рішень. Частина з них стосувалася роботи у галузі культури. Це переважно затвердження положень та нових статутів того чи іншого закладу культури. Питання медицини стосувалося незавершеної в повному обсязі реформи медичної галузі міста та реорганізації лікувальних закладів. Пропонується до передачі з балансу КНП «Смілянська міська поліклініка» на баланс КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги» приміщення, яке перебувають за адресою вулиця Соборна, 120. Тобто це приміщення, там, де раніше розташовувалася дитяча поліклініка. Передається вона, і там будуть розміщатися амбулаторії сімейних лікарів. Тобто воно передається на баланс з поліклініки, на баланс первинка. Вона давно в упорядкуванні вторинної ланки медицини, тому зараз ми для того, щоб надавалася допомога, туди перейде амбулаторія сімейної медицини, і там буде лікарі, може навіть пару ліжок денного стаціонару, і буде пункт забору крові, тобто буде доступна для мешканців. Долю приміщень колишньої Шевченківської лікарні остаточно ще не визначили. На балансі Смілянської міської поліклініки імені Тараса Шевченка дуже велика територія і дуже багато приміщень. І з метою забезпечення також роботи нашої первинної ланки передають з балансу КНП Смілянська міська поліклініка імені Тараса Шевченка на баланс КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги поліклініку за адресою Тараса Шевченка 1, там триповерхове приміщення, воно також буде передаватися на баланс первинки, щоб там було розміщувалися амбулаторії, тобто сімейні лікарі. Вони там не розташовуються. Вони ж там таки розташовуються, вони просто передаються їм на баланс. А інші приміщення? Інші приміщення поки що вирішуються його доля. Вони будуть переходити за передавальним актом до правонаступника, тобто до КНП «Смілянська міська лікарня», але ж будемо виявити. Така Смілянська міська лікарня зможе витащити? Не зможе, тому зараз воно на розгляді, і ми вирішуємо дане питання. Поки члени комісії рекомендували сесії лише проголосувати рішення щодо передачі необоротних активів з балансу КНП «Смілянська міська поліклініка» імені Тараса Шевченка на баланс КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Розглянули члени комісії і проєкти рішень, що стосувалися реорганізації навчальних закладів, зокрема загальноосвітньої школи номер 2 та дитсадка номер 8. Про реорганізацію дошкільного навчального закладу номер 8 «Ясла-садок» шляхом приєднання до дошкільного навчального закладу номер 12 «Ромашка» ясла-садок комбінованого типу. Також триває реорганізація цих закладів. Проведено повністю відповідно до процедури списання, передачу матеріальних цінностей, необоротних активів, основних засобів. І ми просимо затвердити передавальний акт. Ще один проєкт рішення стосувався ліквідації міжшкільного навчально-виробничого комбінату «Сміли». Усі проєкти рішень, попередньо схвалені комісією, будуть винесені на розгляд сесії, що запланована на 26 серпня.